30 людей утримувалися в полоні. На Одещині зловмисники на території одного з консервних заводів в нелюдських умовах, мов рабів, тримали українців з різних регіонів держави. Люди змушені були працювати не за гроші, а через страх фізичних розправ та моральних принижень. Взагалі за забор не випускають. І в нас було таке, в той бригаді люди убігали ночі. Ми сказали, будете убігати, вас догонять і вб'ють. У вас спочатку відбувалася кража документів, да, а потім вам предлагали заробити. Да. І сказали, що умови хороші. Нині відомо, що всього затримано 3 підозрюваних. Також встановлені організатори злочинного групування. Тривають слідчі дії.